Ну що, теж знімати відео, нагрівати. Нагрівати на пательні щось нагрівають там, або ні, в мікровильнове. Камерувач. Якщо ви захочете відправити електронного листа поляку. А це імейл. Ну, імейл. Електронний лист. А у вас електронічний ліст? Ну ми теж мовимо імейл. Ну, електронний але лист. Але не ходжу то. Так електронічний ліст, так більше кажу, як дядок так мовить. Ну. Jakie elektroniczne listy to wysyłają? Co to jest ten świat? W złym kierunku idzie. PiS to jest najlepsza partia, bo dają pieniądze. I tak. Якщо вам потрібно відправити емейла поляку, наприклад, Кубі. Слухай, Якуб, як і Куба, Якуб. Кажи, будь ласка, свою електронну адресу. Ну, кажи. Кохам hirecu@gmail.com. А ти не мог щось оригінальніше придумати? А це ж мій імейл. І ще шибче скажи це. Кохам hirecu@gmail.com. Я роблю що. Так, як бачите, щоб ви не заплуталися, повинні розуміти, що на цей значок вони кажуть мавпа, але ми називаємо собачка. Мавпа. Мавпа? Мавпа. Так я кажу мавпа. О, зараз добре. Мусиш її зденервувати, щоб добре повідати. Шметерлінг! Що вам повідати? Нічого ти не должен повідати. Я не можу повідати. В Польщі цей значок називається мавпа, а ми говоримо собачка. Тому не запутуйтеся, запам'ятовуйте. А що ти показав? Не, так як ти. То так чи? Ні, так. А. Я думала, вообще вже глузд поїхати. Так як ти так? Запам'ятовуйте, ставте мені лайки, йому сердушка, пишіть коментарі. Па-па. Ні, коментарів маєте не писати. Чого? Але вони повинні написати, що поляк завжди шибко розмовляє. Ні, правда. Я єстем тутай дуже відвертий, учтивий, сумлінний. Ми розповіли чого, да? Точно? На...